Марафон у вишиванках, музичні концерти, тематичні фотозони, пікнік та змагання тюнінгованих авто. 34 святкові заходи готують до Дня Незалежності України у Дніпрі. 24 серпня, розповів заступник мера, свято обіцяють не тільки в центрі міста, а й в мікрорайонах. Так, за планом, зранку біля районних БК і в парках готують культурно-розважальні програми. В спальних районах міста, у кожному будинку культури, у кожному на майданчиках районних спальнів буде відбуватися певні події. Тому я прошу уважно містян наших слідкувати і на сайті подивитися. Святкування Дня Незалежності розпочнеться о 8 ранку з уже традиційного марафону у вишиванках «Дніпро Вишиванка Ран». Для дорослих у нас від 2,5 кілометрів до 10 кілометрів. Також є дитячі забіги 100, 500 і 1000 метрів. Всі діти у нас отримують медалі на фініші обов'язково. На фініші всіх чекають солодкі арбузи та пригощання від організаторів. Вважаємо, що це є найкращий подарунок в нашій країні. Спортивні, гарні, красиві люди, які просто біжать, показують, що вони за свою країну. В день на Січеславській набережні обіцяють багато розваг. Тут і флешмоби, і концерт на фестивальному причалі, і ярмарок, і фемілі-пікнік. І навіть чемпіонат України з автозвуку і тюнінгу. Організатори обіцяють яскраве видовище. Приймаємо з вами 50 автівок професійних, які будуть змагатися. Приймаємо 20 міст України, до нас приїжджають. У нас буде 10 професійних суддів, призовий фонд 100 тисяч гривень. Це буде яскраве фото-селфі, це буде цікаве якісь познавання, що таке автівка, яке має зверху погляд звичайний автопром, а усередині там як трикімнатна квартира. Гроші, які вкладені всередину автівки, може бути, вас дивують. Державне свято у Дніпрі традиційно пішохідне. Відтак, 24 серпня з 8 ранку до 12 перекриють Січеславську набережну від цирку до Мерефо-Херсонського мосту. З 10 до 12 частково обмежать рух вулицями Старокозацька і Фабра, проспектом Яворницького до Історичного музею. З 18 до півночі через святковий концерт на стадіоні перекриють вулицю Костомарівську, Херсонську, Антоновича від Херсонської до проспекта Поля, Ульянова, Світлова, а також під'їзди до Дніпро-арени. Із повним списком змін у русі громадського транспорту, обмежень проїзду і розваг як у центрі міста, так і у вашому районі, можете ознайомитись на сайтах Дніпровської міськради або 9 каналу.